Машина швидкої допомоги вкрита іржею, сидіння обдерті. Якщо є потреба вести хворого, то ставлять нож із пацієнтом прямо на підлогу. Фактично на носилках і на підлозі, так. На тих других машинах були під'язки такі. А це швидку зробили вже з грузового транспорту. Та тут немає тих під'язок, таких так, як раніше було. В районній раді кажуть, їхній район дотаційні коштів постійно не вистачає. Радіють, що цей автомобіль в такому стані і навіть наразі єдиний. Нагальне питання на даний момент – виплата заробітних плат бюджетникам. Нема коштів на придбання. Якщо ми не маємо на заробітну платку, звідки ми будемо мати на придбання? Ми можемо, якщо б у нас було перевиконання наших власних доходів, ми можемо купити, але практично все, що йде перевиконання, все спрямовуємо на заробітну плату. На виїзді автомобіль викликають зранку до вечора. Якщо ж пацієнт потребує нагальної госпіталізації, доводиться брати машину з району. Хоча лікарі зізнаються, доводиться просити колег по допомогу і частіше. Цього року у зв'язку з недофінансуванням медичної субвенції встановили ліміт навіть на пальне. Я не знаю, чи нема грошей, чи що, дають нам. Того місяця позато давали 70 літрів, тепер 60 літрів. Так що не можемо роз'їжджати по селові. Машина обслуговує дві села, ще сусіднє село, такої Єлази. Ну, а так, в принципі, десь в кінці села, а так, десь сюди близько ходять пішки. Тож у Воловецькому районі очікують, що фінансова ситуація налагодиться вже у новому фінансовому році.